Я з великою приємністю хочу привітати в нашій студії, студії громадського незалежного радіо в Чикаго, блаженнішого Святослава Шевчука. І я знаю ваше святосте, що ви прибули до нас сюди на святкування 50-річчя Чикагської дієцезії. Це теж дуже важлива подія в житті українського Чикаго, не тільки в житті греко-католицької церкви, а загалом всіх конфесій, які тут є в Чикаго. Українців є багато, ми є дуже згуртована українська громада тут. Про це свідчить велика кількість засобів масової інформації, які є, радіопрограм, газет. Ми працюємо для спільної мети. І ще раз радо вітаємо вас тут. І хотіли б, власне, подякувати вам за те, що ви погодили сьогодні з нами поспілкуватися. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава ваші Христі. Святості, у своїх зверненнях ви часто згадуєте про молодь під час своїх подорожей по світі. І насамперед знаходите спілкування з молоддю, зокрема, сьогодні, прибувши тільки вчора на Чикагівську землю, вже сьогодні ви мали можливість поспілкуватися із молоддю школи Святого Отця Миколая. Отож, яка на сьогоднішній день є молодь? Молодь є дуже добра і дуже багатообіцяюча. Тільки очевидно, що молодь потребує уваги. Уваги не тільки своїх батьків, але уваги вчителів і так само уваги церкви. З одного боку, мене вважають ще досить молодим. Я є наймолодший єпископ української церкви. І тому під час своїх душпастерських візитів, ще як єпископ в Аргентині, я завжди намагався шукати молоді, завжди спілкуватися з дівчатами, з хлопцями, наші школи відвідувати. І просто я побачив, як такі спілкування, можливо, навіть, як то кажуть, неформальні, як вони оживляють церкву. Бо дуже часто в мене таке відчуття, що наша молодь сьогодні є непочута. Дуже багато мені про це говорили дівчата і хлопці, що вони себе відчувають непочутими. І ось коли приходить єпископ чи навіть голова церкви і хоче їх почути, тоді вони починають говорити. І починається дуже важливий діалог. А будь-яке виховання, воно завжди відбувається в діалозі. Моє питання стосується Української греко-католицької церкви в Україні. Ваша святості, загально відомо, що Українська греко-католицька церква в Україні в більшій мірі розгалужена на західних землях. Дякувати Богу, нещодавно постав величний собор, патріарший собор Воскресіння Христового в Києві. Таким чином, центр греко-католицької церкви ніби в більшій мірі перенісся до Києва, так, до столиці, до центру України. Якою є на сьогодні ситуація з паствою, греко-католицькою паствою на східних землях і на південних землях України? Ну, я тепер виконую, я би сказав, функцію не лише глави цілої церкви, але і архієпископа Київського. Отож, я відвідую наші парафії в Київській області, в Вінницькій області, в Чернігівській, інших тих областях, які належать до території Київської архієпархії. Також, скажімо, тепер часто більш систематично буду відвідувати інші області. За моїми спостереженнями, якщо, наприклад, так бачите, де церква наша динамічніша і де більше розвивається, я би сказав, що вона більш динамічна і більше розвивається якраз в центрі, на півдні і на сході України. Минулого року відбувся такий з'їзд мирян, якраз з тої частини нашої України, тих мирян, які є дуже активними при наших парафіях, навіть коли вони є маленькі. І просто було видно, якою динамічною є та наша спільнота, яку вона, направду, має гарне майбутнє. Крім цього, я сьогодні під час літа відвідав кілька наших парафій в Криму. Теж у Криму, я би сказав, наша присутність є дуже важливою і дуже глибокою. Очевидно, що, можливо, такою потребою, яку ми зараз маємо, це є будівництво храмів. Бо дуже часто ми орендуємо якісь приміщення або молимося в таких пристосованих якихось залах. І для наших людей, навіть наших симпатиків, на Східній Україні не завжди є легко і просто духовно і психологічно молитися в якійсь, скажімо, аудиторії чи в якійсь бібліотеці, наприклад. Якщо тільки ми збудуємо храми, направду, ми будемо переходити новий етап нашої розбудови і нашого розвитку.
Отож, наша церква сьогодні, центральні, східні, південні Україні, є дуже динамічна. Я би дуже хотів, щоб ось ці наші мир'яни, наша молодь, наші ентузіасти з тих країн, з тої частини країни, можливо, навіть і трошки розрухали наші галицькі парафії традиційні, які, можливо, потребують якогось такого поштовху, щоб бути активними. І ви, власне, наштовхуєте на наступне питання. А от яким чином зробити так, щоб привернути молодь до церкви, щоб вона розрухала ті парафії, які якомусь такому застигшому рівні залишилися від 40-х років, кінця 40-х років, зокрема тут на еміграції? Бачите, це є дуже складне і багатопланове питання. Чому? Тому що кожна парафія, кожна спільнота є іншою, так само як кожна людина є унікальною і неповторною. На останньому синоді, який буквально кілька тижнів тому ми відбували в Бразилії, в Куритибі, ми прийняли стратегію розвитку нашої церкви на 10 найближчих років. І ось цю стратегію ми підсумували в такій одній фразі – «Жива парафія як місце зустрічі із живим Христом». Не тільки ми так, скажімо, виклали свої побажання, свої мрії, якою би ми хотіли бачити кожну нашу парафію, чи то в Україні, чи то в Бразилії, чи в Сполучених Штатах, але теж і накреслили певні заходи, дуже, я би сказав, практичні, яким чином такі парафії будувати. І тому сподіваюся, що як та стратегія буде втілена в життя, то, направду, наші парафії будуть живими. А тоді, справді, наша церква зможе вповні виконувати те завдання, ту місію, яку вона сьогодні має. Ваша святосте, історія Української греко-католицької церкви невпинно рухається до патріаршого визнання. Це ми всі очікуємо і це ми це знаємо. На якому ось етапі, на вашу думку, ця хода зараз знаходиться? Позаду більше шляху, ніж попереду залишилося? Ну, бачите, мені важко оцінювати дистанцію, і тому важко говорити, де ми знаходимося. Але я би таких кілька хотів думок своїх висловити. Найперше, ми вже живемо як патріарша церква. Ось і недавно відбувся наш патріарший собор, і то в Бразилії, п'ята сесія цього собору, яка вже от вп'яте відбувається. Попередня сесія відбувалася в Києві і була присвячена молоді. Тоді темою було таке гасло «Молодь у церкві третього тисячоліття». Скажімо, а тепер в центрі уваги цієї сесії було покликання до монашого стану. Ось такі собори, вони до певної міри є виявом життя і існування патріаршої церкви. І сам факт, що вперше такий собор відбувся поза межами України, то означає, що наша патріарша церква не обмежена лише територією України, дехто навіть хоче сказати Західної України, ні. А ми є глобальна церква, яка є поширена по цілому світу. І тепер просто ми мусимо розвивати оці механізми, які з одного боку дозволяють нашій церкві в різних країнах, можливо, бути навіть трошки різною, відповідно до потреб тої чи іншої культури, але бути єдиною у своїй природі і у своїй цілісності. І ось таким чином служіння глави церкви як патріарха – це якраз завдання будувати оцю внутрішню єдність цієї церкви. Я свого часу теж висловив таку думку, що якщо кожен українець, незалежно від того, де він живе у Львові, чи в Одесі, чи в Донецьку, Харкові, чи в Чикаго, чи в Куритибі, чи в Буенос-Айресі, буде відчувати реальну душпастирську опіку, реальну поміч від свого глави, тоді той глава буде патріарх. Нам приємно, що ви стоїте на сліди свого попередника, великої людини, митрополита Шептицького, який у 1910 році сів на корабель, щоб відвідати цю свою паству тут, в Сполучених Штатах Америки. Зокрема, побував у Чикаго, був двічі, у 1923 році також відвідав парафію Святого Отця Миколая, де відправляв свої служби Божі.
І все-таки навернення людей до церкви багато в чому залежить і від того, хто керує, хто стоїть на чолі церкви. Сьогодні на Українську греко-католицьку церкву і молодь, і старші люди, і ті, що тільки-тільки народжуються, звичайно, звернуть увагу на його лідера, на молодість. Ми не можемо сказати, що наша церква молода за віком, але вона молода за покликанням. І сподіваємося, що ми будемо мати більше і більше позитивні результати. Нещодавно також ми почули таке, що політики, зокрема в Україні, про що не хочеться говорити, коли ми говоримо на духовні теми, та все ж вони навертаються до віри. Чи це насправді так є? Кажуть, що влада від Бога, але щодо сьогоднішньої влади в Україні, чи це може відповідати цьому визнанню? Знову ж таки, це дуже делікатне запитання, бо в сучасній культурі є така тенденція, можливо, не дуже позитивна, що релігійне переконання або навіть віра в Бога – це є щось суто приватне і особисте, про яке не прийнято говорити в суспільстві. І тому, коли якийсь політик відкрито декларує себе приналежно до тої чи іншої церкви чи конфесії, вважається, що він прагне в політичний спосіб використати ту чи іншу церкву, ту чи іншу спільноту. І де-факто дуже часто так стається. Часом політики згадують про церкви і релігійні організації напередодні виборів, коли потрібно, скажімо, десь пригорнути до своєї особи, своєї партії, чим побільше виборців. Але з іншого боку, я тепер дуже часто особисто спілкуюся з різними політиками, яких колись тільки бачив по телевізору. А тепер, коли з ними спілкуюся, просто бачиш в ньому не тільки політика, але бачиш людину, батька, сім'ї, чи навіть людину, яка переживає ті чи інші особисті драми. І просто бачиш, що кожна з тих осіб, кожен з тих політиків є людиною, яка потребує духовного життя. І потребує, можливо, якоїсь духовної поради. І, можливо, дуже багато негараздів в тих самих політичних партіях, вони радше мають духовні причини. Тож ми з нашого боку намагаємося завжди вислухати і дати духовну опіку тому, хто його потребує, навіть якщо він це є політик, без того, щоб претендувати на якісь дивіденди від такої нашої допомоги чи нашої поради. Ну, можливо, нещодавно ми мали інтерв'ю з Олесею Оробець, наймолодшою депутатом Верховної Ради України, і вона сказала таку одну цікаву фразу про те, що депутатам у перший день на їх стіл ставлять тонесеньку папку, де є тільки гімн України. Можливо, ще Отче наш їм потрібно поставити, щоб вони прилучилися більше до цієї справи. Думаю, що так, але навіть не тільки у перший день. Мабуть, ця молитва має лунати, має бути на устах кожного депутата кожного дня. Ваша святості, зараз буде йти мова про духовну особу, зокрема про патріарха російської православної церкви Кирила, який вже четвертий відвідує Україну. Нещодавно він був на Луганщині. Ось сьогодні я прочитала по інтернету, що вже 2 жовтня він буде відвідувати Чернівці. Ось і в своїх промовах він, ми знаємо, закликає до не піддаватися, як він каже, єресі, триматися так званої справжньої православної віри. Ну і всі ми розуміємо, що його візити, що його відвідування – це стратегія сусідньої держави, її політика, що Москва – це третій так званий Рим. Ось на вашу думку, якою повинна бути реакція української спільноти на ці візити, на ці заяви? І чи є так звана церковна політика, зокрема Української греко-католицької церкви, ось щодо цих візитів, щодо цих промов? Нещодавно я мав зустріч з митрополитом Свободаном, Великою Володимиром, який є главою Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. І під час цієї зустрічі голова зовнішніх церковних стосунків Української православної церкви, архієпископ Олександр Драбенко, сказав таку фразу. Ну, Москва діє як третій Рим, але Київ – це другий Єрусалим. Мені ця фраза дуже сподобалася, тому що тут десь, можливо, показані все ж таки основи, як ви сказали, церковної політики. Щоб це не було якийсь геополітичний проект, в якому церква виступає просто одною із складових ланок єдиного механізму.
Ну, патріарх Кирил приїжджає до України, і думаю, він має право до неї приїхати, відвідуючи своїх вірних, так само, як я приїжджаю до Чикаго чи десь до інших країн. Але те, що турбує сьогодні не тільки, скажімо, вірних його церкви, не тільки всіх українців, це і ця ідея руського міра, яка десь має, я би сказав, таку тенденцію нівелювати або взагалі заперечувати існування українського народу як такого, а з іншого боку збирати під свій омофор всіх російськомовних, незалежно від того, чи хтось з них почуває себе там українцем, чи молдаванином, чи білорусом, чи іншим. Отож, це є, можливо, якась така тактика, яка шкодить. Не тільки шкодить українському народові, чи тим чи іншим, скажімо, нашим структурам, чи навіть нашим громадам, а шкодить самі російській православній церкві, і, зокрема, українській православній церкві в єдності з московським патріархатом. Отож, я думаю, так довго, як церква буде інструментом в політичній грі, так довго вона буде програвати. І вона просто буде втрачати свої покликання. А так довго, як церква буде собою, як церква буде залишатися справді благовісницею Христового Євангелія, а в певних моментах, якщо це є потрібно, навіть захисницею найбільш знедолених і покривджених, тоді вона буде, так як ви сказали, творити християнську, справді церковну політику. А ви сказали також в одному із своїх інтерв'ю про те, що потрібно будувати наш український світ. Яким повинен бути той український світ, беручи під увагу ваш досвід перебування в Аргентині? Якими повинні бути ми, українці, на ваш погляд, щоб не робити різниці між українцем в Україні народженим, чи українцем в Америці, чи українцем в Аргентині? Як би це не було, але це питання на сьогодні не втратило своєї вартості, починаючи від першої імміграції, коли імміграція постійно одне й те саме колесо проходить, і одна й та сама проблема є між хвилями імміграції. Як зробити так, щоб ми всі були однакові, їхали на одному возі? Якщо я б мав рецепт такий, знаєте, легкий, чи якусь таку легку відповідь, я б її обов'язково вам відкрив. Це не є просте запитання. Чому? Тому що ми сьогодні бачимо, що і наш український народ, і наша навіть церква живе і діє в різних культурах, на різних континентах. Але є вкрай необхідно зберегти єдність, тотожність цього народу. Це те, що патріарх Йосиф висловив в такій фразі «бути собою». Бо коли ми перестанемо бути собою, ми тоді перестанемо бути цікавими для інших. Тепер, коли мова йде про мене особисто і про моє служіння, для мене будувати український світ означає пов'язувати воєдино різними невидими ниточками наших українців, які розкидані по цілому світу. Я це намагаюся робити навіть цими нашими відвідинами. З іншого боку, я намагаюся вчити різні мови, щоб до українців, які, можливо, вже не говорять українською мовою, але відчувають себе членами тої церкви, говорити такою мовою, яку би вони могли зрозуміти. І сьогодні от в Аргентині мені багато наших людей сказало, що тепер вони почувають себе дуже ближчими до української церкви, тому що вони можуть до патріарха по-іспанськи говорити. Це, можливо, лише якась одна складова з усього того великого завдання, яке ми називаємо будівництво українського світу. Я думаю, що ми мусимо ще дуже глибоко обдумати, як це робити. Нещодавно в Україні відбувався цей світовий конгрес українців. Я мав зустріч з його очільниками. Якраз я їм представив цю ідею руського міра, яку, от, скажімо, проповідав наш північний сусід, і запропонував, щоб, скажімо, ми не так для того, щоб протистояти тій, я би сказав, офенсиві російськомовного такого толку, щоб ми навчилися або обдумали, як нам будувати український світ, яким чином єднати це світове українство. Поки що якогось єдиного плану чи єдиної програми немає. Але я дуже сподіваюся, що при помочі різних наших громадських організацій, різних діячів, інтелектуалів, мислителів,
ми зможемо осмислити це велике завдання такого будівництва, а потім крок за кроком його здійснювати. Ось, власне, ви говорите про те, що нам потрібні такі мислителі, такі діячі. Архієпископ Любомир Гузар останньому своїх послань дуже цікаві, дуже змістовні. Говорить про те, що настав час діяти, не тільки спостерігати, а вже діяти. Треба залучати цих людей, цих мислителів, істориків, культурних діячів, політиків, які у нас є. Їх небагато, але вони надзвичайно вартісні. Як їх залучити до цієї роботи? Адже, як правило, люди такого толку уникають публічності. Вони не люблять вступати в партії чи в якісь політичні блоки. Вони мудрі, бо вони мудрі. Але разом з тим ми б хотіли, щоб вони поділилися з цією мудрістю. І нашій державі потрібні такі особистості. Ось як їх залучити до роботи, до будівництва нової держави? Я вам відкрию ще одну ідею Любомира. Я маю те щастя, знаєте, мешкати з ним в одному домі, знаєте, ми дуже багато з ним про таке розмірковуємо. Значить, його ідея така, щоб ми могли створити якісь такі, форма, таку спільноту ось таких, знаєте, мислителів, таких моральних авторитетів. Це не для того, щоб там впливати якось на політичне життя чи так далі, але справді для того, щоб можна було орієнтувати уми українців, які живуть в Україні і за кордоном. Ось нещодавно вийшла дуже цікава книжка Івана Дзюби «Нагнітання моруку». Дуже цікава така постава. Я думаю, що такий як Іван Дзюба, це є один, мабуть, з важливих членів такої майбутньої групи, такого товариства інтелектуалів. Тобто, я думаю, що час діяти настав вже давно. Ще 20 років тому, коли ми здобули незалежність нашої держави. І ми діяли. Я би не хотів сказати, ми так сиділи, склавши руки, бо інакше ніякого би поступу чи розвитку все ж таки не ставалося. Можливо, не сталося то, що ми хотіли. Можливо, ми до кінця навіть не знали, як нам потрібно діяти. Але те, що діяти по-новому, це абсолютно так. Тому що ми живемо в нових обставинах і в Україні, і поза її межами. І тому от діяти по-новому, діяти ефективно, це, мабуть, те, до чого ми мусимо все ж таки всі разом прикластися. Дякуємо вам, ваша святості. Ми надзвичайно щасливі, що ви завітали до українського Чикаго. Тут, у Чикаго, є ваші учні, добрі учні, які радіють успіхам свого вчителя. Зокрема, це отець Ігор Кошик, отець Іван Бурятник і отець Налисник Богдан, які з першого вашого дня приходу до влади патріарха, я хотіла сказати, але надзвичайно були щасливі поділитися з радіослухачами своїми спогадами про те, коли ви були їхнім вчителем. А сьогодні ви маєте можливість і звернутися не тільки до них своїм словом, але також до тої вашої пастви, які перебувають у старечих будинках, які є хворі, які, на жаль, не можуть прийти і побувати на богослуженні і побачити молодого лідера Української греко-католицької церкви. І навіть, я перепрошую, ті, які сьогодні працюють. Заробітчани українські, які приїхали з четвертої хвилі, які не мають змоги прийти на богослуження. І завдяки, власне, нашим радіопрограмам вони можуть почути ваш голос. Для всіх них, можливо, для тих, хто нас чують або не чують, я хочу таку думку, знаєте, залишити, що я всіх вас бачу, де б ви не були. Кожного дня, коли я служу літургію, я жертвую кожного з них Богові. Кожного з тих членів нашої церкви, які, можливо, почувають себе найбільш загубленими, забутими, про них я найбільше намагаюся пам'ятати. Бо ми на літургії жертвуємо хліб і вино. Хліб – це є життя, символ життя. Життя усіх наших людей, які є розсіяні по цілому світі. А вино – це є їхня радість, повнота цього життя. І в Божественній літургії це їхнє життя, їхня радість перетворюється в тіло і кров Ісуса Христа. Так що всі ви пам'ятаєте, що ви є тою частичкою, яка знаходиться на тому дискусі, яку ми жертвуємо Христові. Дякуємо за ваш час. Дякуємо за слова, тому що для нас усіх тут, які перебувають на міграції, це як ковток цілющої води. Вона нам дуже потрібна, вона нас живить. Вона дає нам наснагу працювати і відчувати себе повноцінними українцями, хоча не на своїй землі.
Тому ми ще раз дякуємо вам, і нехай все складеться у вас якомога краще. Ми будемо за це всі разом молитися. І за допомогою вашої молитви, я думаю, що ми вистоїмо. Дякую. Дуже дякую. Це мій перший візит до Чикаго. Думаю, що не останній, бо це я тільки починаю свою місію. І думаю, що якщо Господь Бог дозволить, ще багато доброго разом зможемо для церкви і для України зробити. Дай вам, Боже, жити і творити. Слава Ісусу Христу. Слава навіки.